Сьогодні ми даємо вже більше молочка, значить хлопчик обов'язково 40 грам має у вас виїдати, а дівчинка 42 грами. Це огляд лікарем двійні – хлопчика і дівчинки. Дітям виповнилося 10 днів. Народились вони передчасно, розповідає мама двійнят Аліна Батурко. Після полові зразу дітей забрали в шивелу апарат, підключили дівчинку, бо не могла самостійно дихати, а хлопчика – ні. Завідувачка відділенням постінтенсивного догляду Ірина Осипчук каже, діти народилися на 35-му тижні вагітності. Вага кілограм 861 народився хлопчик, тут народилася дівчинка. Дітки були у важкому стані. У дівчинки спостерігалися дихальні розлади, вона знаходилась на дихальній підтримці. Спочатку активний був режим, далі неінвазивна ШВЛ. Вони тільки годувалися через зонд, стіженим грудним маминим молочком. Дівчинка каже, Ірина Осипчук дихала за допомогою нового апарату штучної вентиляції легень, який міському перинатальному центру придбали благодійники. Дуже велика різниця, те, що ми використовували апарат БІР і, звичайно, цей от АМУЛ. Є, по-перше, набагато більше режимів вентиляції, режими такі, які краще пристосовуються до самостійного дихання. Навіть сама вентиляція, вона є більш ефективна. Виконувачка обов'язки завідувачки відділенням інтенсивної терапії новонароджених Тетяна Воронцова каже, попередній ШВЛ-апарат технічно застарів. Ми врятували багато діток і на цих апаратах, але прогрес йде вперед, і ми хочемо мати все на найкраще. Тому ми переходимо на нову техніку. Причому ці апарати ШВЛ, вони є безкомпресорні, ми можемо їх легко переносити з собою, брати, проводити реанімацію як і в пологовій залі, так і в операційній. Наразі благодійники надали Хмельницькому міському перинатальному центру два нових багатофункціональних ШВЛ-апарати та інкубатор, який зберігає тепло у разі транспортування новонароджених, розповідає Тетяна Воронцова. Цей інкубатор дозволяє нам перенести дитинку з пологової зали або з операційної до нас у відділення. І ми можемо коригувати з одного режиму, переходити на інший. По боках знаходиться реагент, який вступає в дію. І тут нагнітається повітря через цей шланг, і матрасик ще обвиває дитину зі всіх сторін. Нове обладнання отримали всередині березня. Троє діток отримали на ньому допомогу, розповідає медична директорка міського перинатального центру Вікторія Яник. Але загальна сума отриманого обладнання – 1 041 000 гривень. Це є вкрай необхідне обладнання, яке потрібно саме для надання допомоги новонародженим діткам. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.